Добрый день, Эдуард. Добрый день, Александр. Что вы скажете по произошедшему? Ну, по произошедшему сегодня в департаменте відбувалась такая довольно уникальная, або в данный час можно сказать, что громадськість і активісти стикаються з даною проблемою майже на кожному комунальному підприємстві при призначенні конкурсу, що конкурс був, зібрання конкурсної комісії було об'явлено зовсім дуже швидко. Члени конкурсної комісії були в присутності приблизно 6 чоловік на дані, з 15, наскільки мені повідомили. Жодного положення про проведення конкурсу немає, воно ніким не затверджено. Група юристів, яка повинна була брати участь у конкурсі, вони вийшли з даного зі складу конкурсної комісії. І, в принципі, є такі думки і у громадськості, і члени комісії деякі з цим погодилися, що неможливо проводити даний конкурс в даних умовах і в даному складі, тому що потрібно буде, щоб положення про проведення конкурсу було офіційно затверджено або департаментом, або депутатами обласної ради. Це по-перше. По-друге, повністю сформований персональний склад конкурсної комісії, і вже потім відкривалися конкурсні пропозиції, щоб вся процедура була прозорою, демократичною, відповідала нормам чинного законодавства. І не було такої ситуації, що певні особи, яким надаються привілеї, яких, напевно, сьогодні хотіли, була така спроба, щоб дані особи були вже затверджені на посаду керівника Полтава Фарм, вони почали виконувати свої службові обов'язки і в даному випадку і наплювали б і на членів комісії, на професіоналів, яких запросили для розгляду даного питання. І це по-друге, і на членів територіальної громади. Дякую.